Еще худнее. Ни один семейный ужин не проходит без конфликта. Здоровье зіпсувалося. Начались головные боли, их дети болеют. Врачи только руками разводят. И навіть побутова техника відмовляється працювати. Холодильник купили, поломался. Телевизор поломался. Просто крик души. Олена Курилова відкриє причину твоїх невдач. В домі енергетичний бардак. Та поверне гармонію до твоєї оселі. Необходимо провести генеральну уборку, но не простою. У кожній домівці все буде добре.